I'm here. Is this the attack? Поляна, я визави. Зеленый, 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 прием. Неймовірно передній край. Вирішив зосередженим вогнем танку БТРу знищити, як прийняв. Да, я бачу. Хорошо положено. Я ж не знаю, чого вони. Я бачу. Бронірувані цілі знищують. Хтось не піднімається. 21 гвоздика, 122-мм самохідна артилерійська установка. Гарантура я вам прийом. Тут, я і Пошли в атаку. Соответственно, по нам валят уже, начинают. Все, и танки меняют сразу позиции, постоянно меняют, потому что, ну... Так не работает. Так не работает, да. Отлично. О, мотолыга пошла наша. Я Карат, я вот,